проїзд громадським транспортом Ужгорода коштує 12 гривень. Що пропонують за ці кошти, чи влаштовує рівень сервісу та комфорту пасажирів, тестуємо разом. Співвідношення ціна-якість – питання до пасажирів одного з муніципальних автобусів Ужгорода. Дуже комфортно, дуже, взагалі, клас їхати сюди, не туди, прямо на Курятовича. Все, чистота дуже, шофера, люкс, файно все. Умови мені подобаються, автобус теж і маршрут. Подобається так, все зручно. Проте усе, як то кажуть, пізнається у порівнянні. Нові автобуси мене влаштовує. Решту намагаюся уникати, хоча сімки не уникнути, і там все дуже погано. Я просто чую гальмівні колодки, сімки за три зупинки, то завжди переживаю, чи не розпадеться на ходу. В Харкові зараз в нас під час війни в нас з'явилися турецькі автобуси якісь. Вони маленькі, от я не знаю, як така просто можливість була сюди їх привезти, тому що вони маленькі, компактні, бо Ужгород воно трохи маленьке місто і іноді напевно незручно розвертатися, але за все, а там дуже маленьке, але їх багато, то я думаю, що якби так поміняти, то було б дуже зручно, набагато. Порівняно зі Львовом 20 гривень, то 12 гривень – це нормально і комфорт теж зручний. Я би покращив, щоб ніколи водії не вимикали оплату телефоном, тобто NFC, бо вони якось умудряються перезапустити систему, що воно не працює. Це би я точно покращив, і так мені все подобається дійсно. Справді, зауважень щодо роботи валідаторів у автобусах найбільше. Не влаштовує пасажирів, що не завжди можна сплатити карткою, а готівки може і не бути у гаманці. Крім того, валідатор всього один на початку салона. Це спричиняє затор на вході, а інші двері водії не відчиняють чомусь. Бажано би, щоб частіше прибирали, звісно. Ну, така справа. І ще одне побажання, щоб онлайн-проплата працювала більш регулярно. Тому що цей дріб'язок і монет дуже часто немає. Пасажири також звернули увагу на ще кілька нюансів організації руху громадського транспорту, які б варто покращити. Ну, ціну не знизять. Регулярність. 22-й вихідні ще б ходив, тому що дуже класний, навіть швидший маршрут до центру, а в вихідні, як виявилося, не ходить. Ну, я не розумію логіки, чому. Ну і розклад, те, що написано, і те, що я відстежую в додатку, воно не збігається абсолютно. Тому хотілося б якоїсь більш конкретики, стабільності в цьому. Зручно, але не завжди водії опускають автобус, оцей мінус. Коли я одна заходжу з дитиною, буває складновато. А так в цілому все добре. Хотілося б, щоб частіше їздили, тому що довго буває, чекаєш, особливо це взимку, коли дуже холодно, з маленькою дитиною незручно. Водії автобусів, у свою чергу, у захваті від своєї роботи. Працювати нормально. З мінусів те, що я вважаю, що другі водії легкових транспортних засобів особливо мають більше поважати і якби водіїв з більш габаритним транспортом і якби дотримувати правил дорожнього руху. А все остальне в порядку. Це автобус більш комфортний, великий. Якби плюс маємо пандус для інвалідів. Це нормально. У нас автобуси нові. Ну я думаю, що і люди не жаліються насчет автобусів. Робота, кожна робота важка по-своєму. Ви знаєте, що з людьми важко робити. У нас є свої прибиральниці, які прибирають автобуси всередині, мойщики, які знаружі миють автобуси, механіки обслуговують. А як часто це роблять? Три рази на тиждень. У нас проблема була з валідаторами постійно. У нас тепер війна в Україні, а це все зв'язок. Загалом ужгородці та гості міста задоволені громадським транспортом. В унісон кажуть, треба усі старі маршрутки замінити новими автобусами, щоб Ужгород відповідав не тільки географічно європейським стандартам.